не зміниться, не перейде, не зловиться і не покине тебе цей світ. Суха скорина не стане в горлі, в місці, де сковорода шукає днину. Промоклий промінь забринить у аркані і упаде на край душі. Поезія – ще один із талантів коломиянина. Пише вже кілька років поспіль. Василь Андрушко – член Національної спілки художників України з 1993 року. За цей час створив ряд монументальних робіт та інтер'єрів. Пан Василь – співзасновник Коломийської асоціації митців і учасник багатьох всеукраїнських та понад 20 міжнародних виставок у Франції, Польщі, Литві, Австрії, Італії. Експонував переважно твори дерев'яної пластики. Живопис вимагає емоції більше. Більше емоцій, то треба настроїти себе. І особливо на первісному етапі. Кожна робота – то дитина, і ти її любиш. Ну, прикріше дитятко чи там, чи ще, але всіх ти їх любиш. Тому і карантин не став Василю Андрушку на заваді. З'явилось більше вільного часу для творчості. Принаймні це позитив в даній ситуації. І впродовж цього часу я зробив декілька робіт. Ось. Написав декілька віршів ще. А от працювати творчо, як зазначає пан Василь, йому нічого не завадить. Бо планів, як він зізнається, у нього на два життя. А так би хотілося все втілити зараз. З Коломи Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».